Сотні тонн боєприпасів просто неба в полях та на сільських вулицях. Українські сапери на одній із позицій біля Дебальцевого знайшли розбитий український склад. Під час боїв за місто ворог поцілив у розташування українців, де базувався арсенал боєприпасів від ручних гранат до 152-міліметрових снарядів. Руслан Ярмолюк з Донеччини. Воєнна коробка, де там патрони там лежать. Ну, та коробка воєнська. Їдь сюди з нього. Йому лише 11, але про війну він знає все, бо живе на лінії фронту. Нашли у нас бомби, патрони, патрони. Моя сестра знайшла остаток від бомби, кольця не було. Їхній інтернат під час боїв за Дебальцеве виїхав, а вони втрьох зосталися. Тут же опасно знаходиться, чому вони виїжджають? Нам вже не опасно привикли. А де ми там дім візьмемо на Артемовській? Поки на фронті тиша, діти гуляють вулицями і по розбитих хатах, де дислокувалися наші солдати, та по колишніх позиціях збирають набої та інші небезпечні речовини і несуть воякам. Це одна з передових позицій української армії під Дебальцевим, власне, яку наші війська змушені були залишити під час запеклого бою. Усюди видно сліди цього бою, розбиті ящики, багато настрілу, гільзи від зенітних установок, вони практично всюди. Але наші війська змушені були відступити звідси після того, як терористи нанесли артилерійський удар. Фактично він був настільки потужним, що вщент розбив цю позицію українських військ, спалило багато дуже техніки, тому нашим саперам зараз дуже додалось багато роботи, адже розмінувати за лічені дні таку територію просто неможливо. Усюди лежать невзірвані снаряди. Згорілі зіли, автобуси, військові тягачі і медички. 300 на 300 метрів – все всіяне брухтом та нашими снарядами. Ворожа артилерія влучила у склад боєприпасів у ті дні, коли тривали бої за Дебальцеве. Це серцевини противотанкового снаряду. Багато яких? Сотні. Це вже і не є небезпечне. Тут ще дуже багато, іменно що не взірвали ще його. Сотні тонн боєприпасів до танків, гаубиць здетонували і розлетілися навколо. Тепер, аби місцеві не наразилися на небезпеку, сапери зачищають територію. За час нашої роботи тут було знешкоджено більше тисячі різного роду снарядів, різного калібру, різних боєприпасів, починаючи від артилерійської зброї 152-го калібру, 122-го мінометних мін, 120-го калібру. Перед знешкодженням щодня місцевих завчасно попереджають. Солдати об'їжджають кожен двір і просять не виходить на вулиці. У глибоченні вирви сапери зносять боєприпаси і порохові заряди. 122-ка снаряд має вісом десь до 25 кілограм, а 152-ка має десь біля 35-40 кілограм. Сапери все роблять вручну і покроково, бо багато снарядів у бойовому стані і можуть вибухнути під час падіння на землю. Зложиться в яму, чим, ну, желательно не побагато, тому що дуже сильний ефект, виходить великий вибух. Ну, чим глибша яма, тим менший варіант, що менше осколків до розльоту. Сьогодні сапери підривають рідше і тоді, коли назбирають певну кількість, аби зайвий раз не полохати місцевих. Сапери збиваються з ніг, їх мало, а снарядів багато. Збирають від самого ранку і до смеркання. А ще незачищені поля, де місцеві вже почали обробляти землю. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор 2+2.